це новий влог. Сьогодні 20 травня. Я хотіла трішки пізніше до вас вийти, бо маю трошечки домашніх справ, але у мене є трошки така новина, яка мене трошки шокувала, і я би хотіла показати, розказати трішки. Бо знаю, що багатьом людям то буде нецікаво. Але, блін, це моє життя, я хочу про це розповісти. Не знаю, з 20 лютого я купляла марафон на схуднення. І, можливо, хто замітив, можливо, хтось дивиться мене перший раз. І взагалі вага моя трошки була іншою. Зараз покажу. Дивіться свій марафон. І я почала з ваги 75,2 20 лютого. Це шок. Шок-контент для мене. Сьогодні 20 травня, вага 64. В шоці. Я молодець. Я не можу сказати, що це було легко, але це, напевно, було і не складно. Потрібно тільки мати силу волі і по-справжньому захотіти схуднути. Виживання, не знаю, зразу було тяжко, не хотілося. А потім... як і харчування. Звикаєш до всього, і це і твоє життя, і, блін, ну окей. І зараз, до речі, я теж йду тренуватися. Що я можу сказати? Такої цифри я не бачила вже років два, може, два з половиною, можливо, і три. Якось так. Так що зустрінемося далі, подивимося, що я буду сьогодні робити, трошки підснімаю. Ми ще вдома. Йо. У мене тут процес кипить. Ось приставака прийшла. Тут салат з крабових паличок. Чого саме з крабових? Тому що крабові палички були по акції бідронці. Так, тут у мене перша партія котлеточок. Взагалі це мали бути тюфтелі, але нестети. Сковородка велика у мене тільки одна. Це булгур з овочами. Котлеточки жарять. У хаті поприбирали, позаймалися. І рвемо на кухні на город, да? Да? Жопік. Ну що, я зібралася. До речі, бачите оці штуки? Це, до речі, попугаї повідгризали чохол. Я зібралася. Такий у мене лук-лучок на сьогодні. Шорти пом'яті, але нічого, може на мені розголодяться. Підшити все-таки сукню. Вирішила, що длина міді ще не моя, я до цього ще не доросла. Хотіла помити голову, але сьогодні йдемо в ліс на шашлики, таке м'ясо, ковбаски пожарити, і тому мені було лінь. Приїхала до ринку. Він тут такий бузок, класно цвіте, пахнеть. Зараз покажу, у нас тут риночок такий невеличкий є. І не знаю, як зараз, зараз, напевно, більшість квіток і всього такого. Але влітку і восени можна щось таке домашненьке купити. Він невеличкий, але ліпше, ніж взагалі нічого. Так, квіти продають. Якби у нас балкон, я би купила петунію. Клас. No. Ну і все. Там якісь розсади продають. До речі, проходила і тут двері до секунду. Я взагалі забула, що сьогодні субота. І в одному із секундів сьогодні завоз. Я взагалі не маю на це часу, але блін, я би хотіла зайти, підсняти трошечки хоча би. Ну зараз віддам сукню і, можливо, заскочу на пару секундочку. Подивіться одним глазком, що там. Тому Колєві треба кросівки якісь. О, до речі, тут теж завоз. Завіз.
в аутлеті, в який ми ходимо. Добре, жену мірятися з сукні. Рівно, ні? Так, рівно. Ну хіба це? Ну. Бо це крутий? Ну ні, крутий не був, тоді як схилище. Добре, так? Добре, окей. Ще нічого не бачу. О, ястрібика. 34-й. Нічого не бачу, сьогодні, може, не достава? Так. Сукні фіолетові. Нічого не бачу. Це дуже маленька, але дуже приємна. Таке враження, як це не завоз новий. Мені видається, що я це все бачила. Ну, прикольно. 180 злотих. Підсняти. Це нема більше нічого, да, такого. О, якісь найки прикольні. О, це нові. Тих не бачила. 180 злотих. Взагалі подуріли. В секунді такі ціни. Ось ця сікси є. 160. Ось ці найки. Джотер. 95. Блін, сьогодні не в них. Що злото? Таке... Пішла на секунд. І що для мене було дуже великою новиною, що я зайшла, так дивлюся, вроді я тут все бачила. Ходили недавно. Блін, що нова достава, а все старе. Ну, підходжу до цих дівчаток молоденьких, говорю, типу, так і так, що немає достави в суботу. Вони кажуть, а раніше колись було кожну суботу, а тепер через суботу. Я така, вони кажуть, ну добре, наступну суботу прийдеш. Я ложу гроші на счет. І що, блін, плачу за світ 180 злотих. Це для мене біль платити скільки за світло. Хоча ми живемо в дуже маленькій квартирі, і ми взагалі того не використовуємо. Де воно скільки береться, я не знаю. Іду знову тут біля того озерця. Ой, на вулиці така офігезна погода. Я взагалі не знаю, як по такій погоді гарячій смажити шашлик, але нічого. Будемо. Треба знімати контент, треба спілкуватися з друзями. І так, розпаковка чек. Соломка для Лаури. Желе. Дві пачки. Треба мені на торт. Ну, це до першого, що я сказала, це для нюні маленької. Це бішкупти на торт. Пізніше покажу. Кабаноси на гриль. До салату кукурузка. Коля вчора говорив, що йому морозиво вдома нема. Було в бідронці акція 2 плюс 1. Фетто, всі смаки, які хочеш. Взяла на гриль смажити цукіні. По акції було по 4 злотих за кілограм, до речі, в бідронці. Взяла ківі. Завтра у мене розгрузочний день. 6 яєць і 4 ківі. Щоб кілограми йшли, а не прибавлялися. По акції були помідорки черрі. Це то, що до першого. Це для Лаури. Пішло 49,76. До речі, знижки було 17 злотих ніби. Йду на гриль. Мені треба он там той стіл. Прикольно, Коля, звісно, конструкцію тут построїв. Як мені тут доставати? Бляха, там ще й крісло, аж там он мерехкотить одам десь. Жесть. Добре, пішла я розгрібати. А Коля гроші заробляє, я туризмом займаю. Прям на природу. Мені ще одне крісло не забрала, бо воно.
Погода отлична, настроєння теж, руки зайняті. Все, глушаємо тут.